Привіт, мене звати Андрій Цимбал, мені 24 роки, я фотограф. Я люблю своє місто Тернопіль за те, що це маленька затишна Європа з красивим озером, приємними вуличками та приємним місцем для проживання. З ним міста, тернополяни! Привіт, мене звати Погорілець Василь, мені 16 років, я фотограф. Я люблю Тернопіль за його красу і за людей, які проживають в ньому. З ним міста, тернополяни!